втричі зріс попит на ветеринарно-санітарні паспорти міжнародного зразка та чіпи для тварин у Хмельницькому. Про це розповів заступник начальника Хмельницької міської державної лікарні ветеринарної медицини Дмитро Романець. За його словами, цьогоріч вони оформили 1200 паспортів для тварин. Леонід Гриньков привіз до ветлікарні свою підопічну Біму. Чоловік розповідає, що хоче чіпувати тварину, бо готує її до поїздки в Німеччину, куди виїхала власниця собаки. Хочемо відправити його за кордон. Собачку хочемо прочіпувати і відправити за кордон. Забрати хоче її туди з собою, бо сумує за нею. Богдан приїхав з Красилова до Хмельницького, щоб зробити кішці Варварі та псу Марлі ветеринарно-санітарні паспорти. Це тьощина кицька, а це мій собака, мій улюбленець. Я його взяв ще маленький, місяць йому було. Жінку я відправив з тещою, з дитиною за границю. Я кицьку відправляю, а на всякий випадок роблю для собаки теж документи. Я чіпував і собаку, і кицьку, і тепер буду документи робити. Начальник Хмельницької міської ветеринарної лікарні Костянтин Завроцький розповідає, що для перетину кордону з країнами Євросоюзу тварину потрібно чіпувати. Зараз вертаються всі умови виїзду за кордон до того, що як було. Тобто це обов'язково паспорт, міжнародний чіп. Євросоюз, тітри антитіл на бешенство, на сказу обов'язково. Тобто кожна держава має свої вимоги перетину кордону. Ветеринарно-санітарний паспорт міжнародного зразка роблять лише чіпованим тваринам. Вартість чіпа від 300 до 350 гривень коштує. Його продають, ставлять, записують в базу даних і тоді людина йде оформляти паспорта міжнародні. До Хмельницької міської лікарні ветеринарної медицини на день в середньому звертаються 15 бажаючих оформити ветеринарно-санітарні паспорти міжнародного зразка, каже заступник начальника Хмельницької міської державної лікарні ветеринарної медицини Дмитро Романець. З 1 січня по даний період цього року було видано 1200 ветеринарно-санітарних паспортів на тварини. За аналогічний період з минулого року близько 400 паспортів. Ветеринарно-санітарні паспорти встановленої форми видають всі уповноважені державні лікарні ветеринарної медицини, які у нас є на території Хмельницької області. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.